Російські війська завдали удари по Миколаївському та Баштанському районах області. Під обстріли потрапили цивільні будинки, сільськогосподарське підприємство, є поранені. Про роботу військових на Херсонському напрямку із гарматою Д-20 під час бойового завдання розкажемо далі. На все село три людини. Яке воно? Життя в прифронтовому селі. Дивіться далі. Протягом доби 1 листопада російські війська завдали удари по Миколаївському та Баштанському районах області. Під обстріли потрапили цивільні будинки, сільськогосподарське підприємство, є поранені. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. В Миколаївському районі в день 1 листопада о 12:10 військові Російської Федерації завдали удару по сільськогосподарському підприємству Шевченківської громади. Загиблих немає. Орієнтовно о 14:10 та 16:20 ворог завдав ударів по двох населених пунктах Галицинівської громади. Внаслідок обстрілу касетними снарядами в одному з сіл людина отримала поранення. Детальна інформація уточнюється. В Баштанському районі тривають обстріли Березнегуватської громади. 1 листопада орієнтовно о 22:32 було обстріляно один з населених пунктів громади. Загиблих немає, інформація щодо пошкоджень уточнюється. У Первомайському та Вознесенському районах день та ніч минули відносно спокійно. Сигнал про завдання. Підрозділ по машинах. КРАС-63-22 із гарматою їде на вогневу позицію. Саме зараз підрозділ виїхав на бойове завдання та готується виконати його. Гармата Д-20, 152 калібр, призначена для ураження техніки та живої сили ворога. Б'ють по координатах. Командир гармати – 22-річний Євген. Чоловік служить за контрактом у підрозділі з 2019 року. Переконаний, ворог б'є по мирному населенню України від безсилля. Вони коли не знаходять, наприклад, нас, вони наносять удар по мирному населенню. І це вже ми переконалися на всі 100%. Будь добре тоді, знайди військових. Вони не можуть нас знайти, вони луплять, по чому бачать. Вдома на Євгена чекає дружина і двоє дітей. А тут другою родиною чоловік називає свій підрозділ. Краще було, щоб я вже вдома був. У мене просто вже якби дембіль мався бути. Вони не дали мені дослужити. Звичайно, скучаю за ними. Ну що поробиш? Клята війна. Тут сюди прицільні пристрої. Сюди ставиться панорама. Тобто там орієнтує бусоль хлопчик. З бусолі він дає координати. За допомогою бусолі орієнтує гармату Владислав, мобілізований військовослужбовець. В грудні 2021-го закінчив строкову службу, а вже 25 лютого пішов до воєнкомату. Говорить, не хоче, аби окупаційні війська дійшли до рідної Вінниччини. Своєму військовому фаху навчився вже тут, на Херсонському напрямку. Коли погода погана і немає де орієнтиру чіткого, щоб навестися, це тоді погано. А так нічого тяжкого немає. Пропиває карта. І там нажимаєш на GPS, по GPS виходить. Нажимаєш на GPS, вона вбиває твої дані, координати. Ти просто на бусолі виставляєш по цих гравців координати і наводиш по сонцю. І так орієнтується гармата. Доставити гармату та артилерістів на вогневий рубіж та назад до місця відстою – задача водія КРАЗа, військовослужбовця із псевдо Гаррі. До контрактної служби у армії чоловік працював пожежником. Це дві різні структури. Там і там ти захищаєш людей, якби. Там ти їх спасаєш і тут, але це дві різних. Їх не порівняти. Це особисто. Кожен воює за свою країну. По-перше, кожен воює за свою сім'ю, кожного є родина. І то, що вони коять, це в них ні Бога, ні в серці нічого немає. Це моя ласточка. Бою вона хорошо це показує по болоті, там, з гарматою по болоті їхати, і швидкість доволі непогано розвиває, до 100-120 км. Кількість бойових завдань у підрозділу щодоби різна.
Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина. Отримати гуманітарну допомогу в одному із сіл зібралось близько 30 людей. Допомагають вивантажувати коробки з машини. Як і всі зараз тут. Бах-бах, утром, вечором і ночі. Утром, вечором і ночі. Газу немає, дров немає. Люди не всі повертаються. Хто винуждені, ті повертаються вже. До обстрілів тут вже звикли, говорить отець Андрій. Священик розповідає, люди до села повертаються. Хтось приїжджає на день та ввечері їде до Миколаєва. Гуманітарна ситуація нормальна. Ми стараємося місцевими силами, щоб світло і вода була в селі. В разі немає світла, геть дуже плачано. Ми включаємо генератори, воду закачуємо. Із вирішенням гуманітарних проблем допомагає місцева влада, волонтери. А цього дня продукти привезли представники Нацгвардії України. З 2015 року це вже 21-й вантаж, доставлений бійцями підрозділу до регіонів, де тривають бойові дії. У співпраці між Збройними силами Латвійської Республіки та Національної гвардії України ми забезпечуємо майже щоквартальну доставку гуманітарних вантажів, починаючи від Харківської області, Донецької, Луганської і сьогодні це на Миколаївській області. Ми завітали до Шевченківської громади Миколаївської області для того, щоб передати гуманітарний вантаж, який був зібраний в Латвійській Республіці. Біля свого двору чекає на роздачу гуманітарної допомоги пані Віра. Жінка була поранена під час обстрілу російськими військовими. Злетіло, то я мені в окно в кухню, я тут у кухеньці живу, то воно окно вибило, і мені тут така плечі розбило. О, і тут така вбилося в вухо тут того, хоча ото вже мені все добре вилечили. І побіліш, кухню побілі, вон бачите, шиферу нема. І в кухні дірки, і ось тут така дірки, цього окна нема, там нема поділом завішаного. 85-річна Віра говорить, вдячна нацгвардійцям за те, що окрім служби дбають і про тих, хто лишається в селах. Та на прощання дає обіцянку. Обов'язково, Путіна переживу. Загалом у села Миколаївського району доставлено 10 тонн продуктових наборів, які складаються з макаронних виробів, вівсянки тощо. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина. Як буде зимою, криша тече. Це прифронтове село російські війська постійними обстрілами майже знищили. Після одного з таких обстрілів Тетяна отримала поранення. Це було. Скільки второй день Пасхи. 25 апреля. А 26 апреля мені палець удалили. Один із таких обстрілів обірвав життя її чоловіка, та й жити нема де. Будинок зруйнував російський снаряд. Ударила влево сюди і заділа кость. Йому положили, хотіли відрізати ногу, але він відказався. Положили на операцію, і там на столі і умер. Зараз жінка живе в будинку односельчанина, який виїхав. Каже, окрім неї в селі живе ще дві людини. Хазяїн должен на днях приїхати. Ось треба забивати. Зима впереді. Тетяна не дочуває через віки й постійні обстріли, але вірить, що цю зиму вона зможе пережити. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Пасуємо, складаємо. Трошки буде в нас затримки світло. Вночі сушити. Викладаємо на кожен ярус ми наші інгредієнти заготовочки. Так. Один мінус, який дуже провалюється, якщо натирати. А якщо товсто, то дуже сохне довго тоді. А нам треба як можна скоріше, щоб більше можна було виготовити. Годин 10, воно все висушується, всі ряди. Нам же ж потрібно, щоб воно геть повністю було сухе. В інтернеті ми подивилися, що дівчата з Західної України ще з 14-го року вже виготовляють сухі борщі.
Ми довго думали над цим, а потім ми з дочкою своєю, з Іринкою, зговорилися, що давай почнемо, попробуємо ми таке ж саме зробити. Ну, дали об'яву, Іра зробила об'яву в групі «Зелені кошари». Люди відкликнулись дуже швидко. Сушарки попривозили, стали звозити нам овочі, о, скидати гроші, хто приправки приносив, хто, ну, все, хто що міг. 140 грам на 7 літрів, 140 грам, наприклад, на суп рисовий, 140 грам картоплі, 40 грам моркви, 40 грам цибульки сушеної, потім 250 грам рису, перемелюю на цю, на кофемолку. Тим більше, що ми почали вдома сушити, його то може бути. Бібліотека, тут столи, в нас ось такі заготовочки ми друкуємо, як етикеточки на пакетики. Дітки приходять, вирізають, теж приймають участь, допомагають нам їх. Зараз ми приготували 15 таких борщів і два супи сьогодні наші пробні, так вирішили спробувати. Нас готує десь 4 чоловіка. Саме найбільше це моя мама мене підтримує. Вона тоненька, хороша. Воно нормально сушиться. Так, це ж теж такий процес, як мені його відправити нашим бійцям. І так я собі згадала про пана Нотевського Євгенія. Зв'язалася з ним через Інстаграм, написала йому, він відізвався. Безпосередньо в Миколаївському напрямку їздимо на передову, передаємо, або через пошту індивідуальними запитами передаємо нашим землякам, які служать в бойових бригадах, або до нас приїздять хлопці. Це Бусоль. Свою кличку отримала на честь артилерійського приладу, який, як і вона, має три ноги. Цю собаку Геннадій Молчанов зустрів у зоні бойових дій і вирішив забрати додому, розповідає директорка бібліотеки Інга Хоржевська. Та серед усіх робіт виділяється ось цей автопортрет. На цьому автопортреті він зображений зі своїми друзями – собаками Бусоль, Анфісою Петрівною і котом Мадридом. А ось ці роботи, роботи монохромні, вони зроблені вже в цьому році. І Наді показував їх своїм сусідам. Він робить час від часу так звані під'їздні виставки. Сам автор, хоча й запропонував організувати виставку, не прийшов на захід, аби не перетягувати на себе увагу, натомість зробити головними героями трьох своїх улюбленців. Загалом на виставці було представлено 7 картин. Нам дуже хочеться, щоб ви копнули такі таємниці своєї душі, щоб зрозуміли, наскільки важливими є також під час війни маленькі мешканці нашого міста, наскільки потрібна їм наша допомога. На виставку завітав ще один художник Вадим Пустильник. Тут повинні бути почуття, це основне. І це їм вдається. Да, картини дуже зворушливі. Також всі охочі могли ознайомитись з книгами Геннадія Молчанова. Планується, що виставка буде працювати орієнтовно до 2 тижнів. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.